Слава Україні! Героям слава! Ну, сьогодні дощ, коротко проведемо наше вечірнє шикування. Одна новина, ну, не дуже така весела для нас. Значить, наші всі хлопці, троє, тобто Бек, Хамер і Гал, вони залишаються в Маріуполі на Новий рік. Ну, Гал, слава Богу, хоч під домашнім арештом. По Беку пройшло сьогодні слухання щодо зміни запобіжного заходу і перенесли це слухання на 2 січня, суддя переніс. Там щось прокурори бекали-мекали, і суддя використав це і переніс на 2 січня. По Хамеру сьогодні планувалось слухання про зміну запобіжного заходу, але суддя, який по його справі, веде його справу, він відпустку взяв до 2 січня. Тобто судді про себе не забули, про новорічні свята не забули. Ну, а наші хлопці двоє зустрічають в СІЗО, а Гал зустрічає під домашнім арестом, але в Маріуполі, хоча живе у Києві. От такі от справи. Ну, скажемо, передаємо їм, що ми все рівно про них пам'ятаємо і далі будемо за них боротися. Ну, а до українців звертаємося, що ну, от такі новорічні свята у ваших захисників, які груддю стояли проти путінської агресії. Так що робіть виводи і пропоную все ж таки стриманіше зустрічати цей Новий рік, тому що ваші захисники і не тільки ці троє, а сотні хлопців сидять зараз по СІЗО і будуть зустрічати Новий рік. От така новина. Слава Україні! Героям слава! Розійтися.